новорічні свята! Гарний настрій наповнює кожну українську хату, де збирається вся родина. Але не кожна сім'я може зібратися повністю у День Святого Миколая. А чому? Мабуть, хтось цілий рік пив себе дуже погано. Що ви таке кажете? Мабуть, у цих людей на першому місці щось інше. Що може бути важливіше за сім'ю у День Святого Миколая? Я здогадуюся, хто це. Я колись чула про янголів-охоронців. Так ми ж янголи, інших не існує. Ці янголи захищають спокій кожної української родини, дитини. А можна на них подивитися? Ось, дивись, як вони захищають Україну, свою святу землю. Так це ж військові, і крил них немає. Так, це захисники України, а окрилені вони мужністю, небайдужістю та патріотизмом. Привіт, мої помічники! Приготувалися твої подарунки дітям під м'якенькі подушечки? Все готово, святий Миколай! Навіть привітання захисникам України! Свято на порозі! Тож давайте починати для наших захисників вітати! Не, святого Миколая! Тебе, захиснику, вітаю! Хай у твоїй сім'ї панує тільки мир! На добро, орієнтир! Щоб ти не знав, не бід, печалі! Спав спокійно ти ночами! Щоб перед не спіткався! І завжди, щоб усміхався!